Ми визначили вологість кукурудзу гібриду P9234. Наскільки потужніша коренева система у Aquamax, я пропоную подивитися на нашу новинку. Це з високим потенціалом урожайності та якістю насіння. Зараз ми переходимо до збирання. Результати ви побачите. Доброго дня! Сьогодні ми завершуємо зйомки агросеріалу, назва якого «Виклики сезону 2021» повністю себе виправдала, адже сезон був сповнений багатьма викликами. І сьогодні ми на Вінниччині, де ми хочемо подивитись, як себе повели наші гібриди кукурудзи та соняшнику протягом цього сезону. Детальніше про це розповість наш колега з агрономічної команди Віктор. І обов'язково дочекайтесь умов традиційного розіграшу. Вітаю! Ми знаходимося на Вінницькому агрополігоні. Сьогодні ми розпочнемо оцінку наших агродослідів, а саме передзбиральну фактичну врожайність наших гібридів кукурудзи і лінійки Aquamax P9234, P9610 та P9903, якраз саме ті гібриди, які були визначені для посіву в агросеріалі. Для визначення біологічної врожайності ми беремо типовий качан гібриду кукурудзи. Для визначення врожайності ми використовуємо агропомічник «Піонер». Для цього ми використовуємо телефон, в якому фактично можна зробити визначення. Для початку відсканувати качан. Під час сканування у нас визначається фактична кількість зерен в цьому початку. Далі ми маємо ввести кількість рослин на гектар. Ми рахували густоту, зараз густота рослин 70 тисяч на гектар. Далі нам потрібно зберегти локацію, вибрати гібрид P9234 і визначити масу 1000 насінин. В цьому початку маса 1000 насінин, приблизно вважаючи, що це гібрид лінійки Aquamax і P9234, маса 1000 насінин приблизно 280 грам. Фаза урожайності вже є фізіологічна стиглість R6. І фактично нам додаток порахував середню біологічну врожайність 11 тонн. Враховуючи стан даного поля, то це якби нормальна врожайність для цих умов. Зараз я пропоную виміряти фактичну вологість даного гібриду. Для цього нам потрібен вологомір, а також насіння кукурудзи з середини початку. Я засипав зерно в вологомір і також його змолов для визначення вологості. Після цього я включаю вологомір, вибираємо кукурудзу і нажимаємо вимірювання. Ми визначили вологість кукурудзу гібриду P9234, фактично це 19,3% на початок моменту збирання кукурудзи. Наступний гібрид P9610 лінійки Aquamax, середньостиглий гібрид FAO-340. Цей гібрид є інноваційним для цього року, тому що у нього як висока продуктивність, так дуже висока пасухостійкість, а також дуже висока вологовіддача. Пропоную вибрати качан для визначення біологічної врожайності. Для визначення врожайності ми так само застосовуємо агропомічник «Піонер». Ми маємо 14 тонн біологічну врожайність по цьому гібриду. Далі ми визначимо вологість гібриду P9610 за тою ж методикою, яку ми використовували на попередньому гібриду. Ми маємо вологість по гібриду P9610 20%, що також є нормальним для гібриду FAO-340. Далі пропоную перейти до наступного гібриду P9903 FAO-390.
також лінійки Aquamax. P9903 – високоврожайний гібрид лінійки Aquamax FAO390 має високу продуктивність, високу вологовіддачу, а також високу посухостійкість, що найкраще підходить для умов цієї зони. Далі пропоную також вибрати типовий початок і визначити на ньому як біологічну врожайність, а також визначити фактичну вологість. Ми маємо середню біологічну врожайність 15 тонн, що є якби нормальним для даного гібриду в умовах цього сезону. Зараз так само визначимо вологість по гібриду P9903, використовуючи вологомір. Вологість 21,6%, також є нормальною для гібрида FAO390 P9903. Зважаючи, що всі три гібрида є якраз гібриди лінійки Aquamax, я хочу далі зупинитися на особливостях цих гібридів. Для цього пропоную взяти, викопати рослинку кукурудзи і зупинитись на її особливостях. Для того, щоб показати переваги гібридів лінійки Aquamax, я також викопав звичайну рослинку кукурудзи, яка має менш розгалужену кореневу систему, і на цьому я хочу зробити якби акцент. Ви бачите, наскільки потужніша коренева система у Aquamax. За рахунок всіх коренів ці рослини під час складних погодних умов, а вони в цьому році в більшості господарств наблюдалися, ці гібриди не вилягають. Саме за рахунок більшої кількості кореневих волосків, а також більш міцної повітряної кореневої системи, ці гібриди дуже гарно витримують різні несприятливі умови. Також за рахунок потужної кореневої системи, більш розгалудженої, ці гібриди дуже гарно стартують на початку розвитку. Це також їх перевага. Далі, цікавою особливістю цих гібридів є їх запилення. Ці гібриди, враховуючи дуже високі якби перепади температур влітку, дуже гарно запилюються, тому що у них йде синхронне викидання як волоті, так і приймачок на початку, ну фактично рилиць, які одночасно запилюються. Ви бачите, що качан повністю запилений, він якби гарно налився, а також головною перевагою цих гібридів є те, що вони мають суттєвий вихід зерна з качана. Тобто, якщо подивитися на стрижень, то він маленький, а зерно має або зубове, або зубоподібний форму, що сприяє дуже швидкій вологовіддачі. Саме вологовіддача є перевагою гібридів лінійки Aquamax, тому що досушування, всі, мабуть, знають, що досушування – це суттєві кошти, які витрачаються і фактично збільшують собівартість вирощування кукурудзи. Якщо взяти вартість енергоносіїв в цьому році, то вони суттєві, і досушування 1% в різних господарствах складає від 100 до 200 гривень за 1%. Якщо взяти гібриди лінійки Aquamax, вони мають перевагу від 1,5 до 5% по вологості. Це дуже суттєві кошти на досушуванні. Дуже цікавою особливістю цих гібридів є так зване явище ремонтантності. На жаль, уже зараз його не видно, але ці гібриди дуже довго зберігають зелений стан.
Завдячуючи явищу ремонтантності, ці гібриди максимально ефективно використовують свій потенціал під час вегетації. Вони дуже гарно наливаються і дають високу продуктивність. Також я хочу звернути увагу на те, що ці гібриди також мають дуже гарну натуру зерна. Це також особливість цих гібридів. Вони мають подовжене зерно і також незначний розмір стрижня, що є перевагою цих гібридів. Також перевагою цих гібридів лінійки Aquamax є максимально ефективне використання наявної вологи в ґрунті за рахунок продихів. Рослинка регулює вологу, яка є наявна продихами. Вона її, коли її недостатньо, закриває продихи і відповідно максимально ефективно вона якби використовується. Якщо звернути увагу на звичайний гібрид під час посухи і гібрид лінійки Aquamax, то ці гібриди зазвичай вони не скручені, зелені, а звичайні гібриди мають форму листка в формі олівця. Це також якби є така особливість. Увага, умови розіграшу. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і у коментарях напишіть ваше побажання для колег-аграріїв на наступний сезон. А ми розіграємо подарунок серед усіх коментаторів. Отже, соняшник. Хочу нагадати, які критичні умови склалися під час вегетації соняшнику. Після проростання соняшник попав в дуже несприятливі погодні умови. Пройшли дуже суттєві зливові дощі, внаслідок чого відбулося замулення та змивання посівів. У нас, як ви пам'ятаєте, була ситуація, що ми приймали рішення, що робити з цим посівом. Отже, ми прийняли рішення зберегти посіви соняшнику, враховуючи, що вони мають дуже високу компенсаторну здатність, оцінити стан посівів, які ми маємо зараз. Я хочу нагадати, які гібриди ми вибрали для серіалу. Це наш флагман P64LE25, середньоранній гібрид, високопродуктивний, з високим містом олії для технології «Експрес». P64HE144, так само гібрид для технології «Експрес», але він високоолеїновий, має високий міст олії, а також високий міст олеїнової кислоти. Та наступний гібрид – класичний середньостиглий P64LE138, який є новинкою з високим потенціалом урожайності та якістю насіння. Я пропоную спочатку подивитися, як запилились наші гібриди. Для початку я хочу звернути увагу на гібрид P64LE25, який дуже гарно запилився і має дуже гарну натуру насіння. Фактично воно виповнене і дуже гарно запилений кошик. Ви бачите, серцевина його дуже гарно запилена. Далі пропоную перейти до наступного гібриду P64HE144, який також дуже гарно запилився, має виповнене насіння, а також воно якби гарну має натуру. Що характерно для цього гібриду, що вони є високоолеїнові, але за урожайністю не поступаються як класичним гібридам, так і гібридам для технології «Експрес». Далі я пропоную подивитися на нашу новинку, це P64LE138. Цей гібрид також дуже гарно запилюється. Ви бачите, у нього дуже гарна форма насінини і дуже висока натура також для цього насіння. Методика для визначення вологості соняшнику така ж, як і для кукурудзи. Ми насіння засипаємо в мірну колбу і визначаємо вологість. Ви бачите, що для гібрида P64LE138 воно крупне, має високу масу тисячу насінин, дуже гарно налите.
вибираємо соняшник і вимірюємо. Вологість становить 7,7%, що є також нормальним, враховуючи погодні умови, які склалися цієї осені. Далі переходимо до наступного гібриду P64HE144. Також визначимо його вологість. Ми бачимо по гібриду, по насінню гібрида P64HE144, воно також крупне, гарно має форму, налите і має високу масу 1000 насінин. Також проводимо вимірювання. Ми визначили вологість гібриду соняшнику P64HE144, і вона становить 8,5%, що також є нормальною для початку збирання соняшнику. Далі пропоную перейти до наступного нашого соняшнику, гібрид P64LE25, на якому ми також за стандартною методикою виміряємо вологість. Ми бачимо, що в цього гібриду також дуже гарно налите насіння, воно крупне, має високу масу 1000 насінин. Ми встановили, що вологість є 7,7%, що також є прийнятною для цього гібриду і умов цієї осені. Зараз ми переходимо до збирання. Результати ви побачите, а я вам кажу до побачення. Купуйте насіння «Піонер». «Піонер» – це запорука сталих врожаїв, високих прибутків та успішного господарювання в цілому.